Дуже дивно слухати, коли старі політики, які довели до того, що в 19-му році, коли ми прийшли до влади, Україна, яка була на 8-му місці в Європі по потужності, по економіці, в десятку входила по рівню заробітних плат для людей. Оці люди зараз розказують, що як все пропало, який Зеленський поганий. Да ви продали всю країну, ви знаєте, що від приватизації українських активів, це 8-ї країни за потужності в Європі, якщо не рахувати Криворіжсталь, то ми отримали 6 мільярдів доларів, це вартість одного літака американського. Зарплата українців найменша була в Європі. І ви розказуєте, що те зараз розказуєте, рисуєте тут страшні часи. Та вам цим вашим політикам люди дали старим, люди дали оцінку на виборах. А коли зараз дійсно ми провели земельну реформу, незважаючи на всі ваші фейки, про те, що вивезуть чорноземи потягами, про те, що банки скуплять землю, про те, що транснаціональні компанії заберуть землю через підставних осіб. Оці всі фейки не давали нам приймати закони в Верховній Раді. 3,5 місяці на цю земельну реформу ми витратили. А зараз 70 тисяч угод, жодного скандалу такого. 170 тисяч гектар вже українці купили. Аграрів ми підтримуємо. На наступний рік, так як і в цьому році, 4 мільярди гривень підтримка агровиробників, мільярд на меліоративні системи, те, що не робили 30 років. 24 мільярди отримають селяни, малі селяни, які до 500 гектарів землі отримують через фонд кредитування кредитів, які ми прийняли закони. Ми прийняли судову реформу. Українці знають, що в судах неможливо було захистити себе. Диктат грошей. І тепер, коли ми прийняли закон про олігархів, вони всі об'єдналися і зараз розказують тут фейки про все. Да в Україні зараз, незважаючи на коронакризу, незважаючи на те, що енергетична криза в Європі, ви почитайте новини, в Великобританії, у Франції закриваються підприємства. Вже ціна, якби ми незважаючи на це, ми забезпечили середня зарплата вже в Україні понад 500 доларів. Це вище, ніж 13-й рік, найуспішніший рік, коли було 408 доларів. Ви розказуєте ці байки. Ми прийняли судову реформу, ми дамо українцям можливість захищати себе в суді, а не за гроші купляти рішення. Так, як було понад 30 років. Ми забезпечили ціну на газ, на комірне для українців по 7,96 з доставкою з ПДВ. Це на 50% вище, ніж було в опалювальному сезоні ціна на газ, коли Гройсман був в уряді до приходу Зеленського. Ви розказуєте ці байки, коли в світі, якби зараз по ринковій ціні була ціна для населення, то за тепло би, тільки за тепло би платили би по 7-10 тисяч гривень. А українці платять по 1000 гривень. Да, ми забезпечили українцям те, що ми 10, було 10 етапів підвищення пенсії. Вперше з 18-го року військовим підвищили на 2 тисячі. Індексація пенсії відбувається, шановний пан з Батьківщини, відбулась в березні для 8 мільйонів українців 300 гривень. А для тим, кому 70+, з наступного року кожен місяць буде по 400 гривень. Було 10 хвиль підвищення пенсії. Ми забезпечили, відновили інфраструктуру, ту, яку знес Конституційний суд, який формували попередники, оці, які розказують у вас у студії. Ми забезпечили відновлення е-декларування, ми забезпечили кримінальну відповідальність вже після того, як оця стара система отаке робить, не дає, фактично амністію влаштувала Конституційний суд разом з цими депутатами, які тут розказують, яких призначали цей Конституційний суд. І вони розказують, що як все погано. Та запитайте в людей, яка ситуація. І дійсно ситуація в світі, яка страшна. Дійсно сотні, 100 тисяч Путін нагнав війська, але ми маємо підтримку і перед розмовою, яка буде через кілька годин Байдена з Путіним, Блінкін телефонує Зеленському і розмова відбувається про те, що в нас тепер дійсно захист на міжнародному рівні, усі країни зараз в Європі не залишились країн, які були раніше. Дійсно, в Путіна залишився тільки військовий інструмент, тому що завдяки тому, що ми ліквідували вплив Медведчука і разом з ним Порошенка, партнера Медведчука,
по всім цим речам. Вже в Путіна немає ні політичного вирішення української проблеми, ні дипломатичного, ні гуманітарного. В нього залишається тільки військове вирішення. Він шантажує весь світ, що він розпочне повномасштабну війну в Україні. Тому дійсно зараз всі країни Європи на нашому боці. Вже немає того. Вже міністри закордонних справ Німеччини, Франції абсолютно чітко, пан Лавров зафіксував це, оприлюднив ці записи. Вони на стороні України. І вони дійсно, в нас співпраця в військовій сфері зі Сполученими Штатами, з Великобританією, з Туреччиною, така, якої не було. Ну, не було раніше. Ми отримали військову техніку, ту, яку не отримували раніше. Тому ці всі байки, знаєте що, це все байки, тому що дійсно оці політики, які довели до того, що Україна найбідніша країна Європи за 30 років, а була на 10-му місці, вони зараз дійсно всі об'єдналися, вони об'єдналися з олігархами, вони об'єдналися з власниками телевізійних медіа, телеімперії і розказують українцям оці байки. Пане Павле, дякуємо. Ми почули вас, давайте дамо відреагувати. Бо от всі хочуть відривати, але у вас була конкретна посил до Цимбалюка, ви до нього звернулися. Давайте. Я хотів би сказати тому пану, ми ж тут не всі працювали клерками у Верховній Раді раніше. Хтось і реально знає, що відбувається в державі. Дуже прикро, що ви там, а ми тут з людьми. От якби ви прийшли отут сіли, на вільне крісло, то вам була б зовсім інша цікава дискусія. Ви б, можливо, сходили у Львів на ринок та подивилися, скільки вартують продукти харчування і спробували за 1934 гривні купити те, що люди зараз готуються до Різдва. Це перше. Ви розказуєте тут, як 30 років, та не 30 років, пане, бо ви вже разом з Зеленським 2 роки при владі. То не... Вибачте, не 30 років руйнувалося, за вашою логікою 28, а ви прийшли з неба і тут людей вчите жити. Почніть з себе. Наступне, ви говорите про судову реформу. Ваша команда на чолі з президентом довела до того, що нині із 6 тисяч, 2 тисячі суддів, вакантні посади. Люди чекають роками, і їхні справи не розглядаються, бо суддів не призначає президент Зеленський і ваша монобільшість. То таке ви зробили реформування суддівської гілки влади. Про що ви говорите? Спитайте, у людей в судах навіть конвертів немає. Ви зробили хорошу реформу. Ну я ж вас не перебивав. Павло. Ви представляєте Батьківщину. Тимошенко скільки разів була прем'єром? Шановний, ви подивіться при Тимошенко, скільки коштувала ціна на пальне. Ми підвищили пенсію вже тричі. Ми мінімальну пенсію вже підвищили. В яку? Мінімальний чоловіче, Павло, опустіться до людей. Прожитковий мінімум міністерство соцполітики каже, не перебивайте, це ваша мантра. Навчіться культури. Коли ми прийшли до влади. 4900 прожитковий мінімум, ви людей не даєте 1934. Проживіть на таку пенсію, чоловіче. Тому що відплив робочої сили. Тому що подорожчало добре в Австрії. Не перекричати, тому що і вони набрали оцих пацанів, зелена маса, які в своєму житті не збудували собачу будку, а вони вчать людей. Тому що буде через те, шановні. Пане Слово, одночасно біда. Не вийде, так не чути нашим глядачам. Ви не можете підтримати так аграрів, як ми. Ви, чоловіче, я не можу витримати. Ні, то вони спільно з ЄС проголосували за продаж землі середнього призначення. Так. Пане Цимбалюк, та це у писок треба бити. Це за таке я хотів би. Ви єдині з 1968 року встановлюєте людям податки, хто має 50 сотих, буде платити за гектар 1400 гривень саме податків, незалежно, чи він робить для себе сільськогосподарську. Павло, 1400 за гектар ви встановили податку людині. Чи вона буде вирощувати для себе сільського продукцію, чи для продажі? Для продажі ви заставляєте ще податок 18%, якщо бабця продає кукурузу чи продає картоплю.
Це Сталін робив. Ви що візьміть, запровадьте на фруктові дерева і будете чисто сталінську владу. Він розказує про село. Люди давали вам на наступних виборах. Не розказуйте. Тому що дійсно... Ви зганяєте людей з землі, щоб вони продали ту землю. Для того, щоб не платити податки. Вони, оці всі великі агрохолдинги, за безцінь забирали цю землю і не платили податки. Ну що ви розказуєте? А тепер ви на людей переклали ці податки? Мінімальні, дрібних сільгоспвиробників ми підтримуємо, а не агрохолдинги, як ви підтримували. Ну всі ж знають, як ви виділяли бюджети. Вночі приймали ці бюджети з десятками мільярдів на підтримки то Косюку, то ще там іншим цим, то Бахматюку. Та країна знає, ну що ви розказуєте, люди знають це. Вже закінчується ваша ця брехня. Ірина Варіон, будь ласка, два запитання до вас. Ви щось тут наплутали, кажучи, що особливо в питаннях земельних. Ви ж земельну так звану реформу спільно проголосували з ЄС, то хто ваш опонент? Тиша. Тиша. Нема відповіді на запитання. Друге запитання. Я вас не чув, в мене зв'язка не було. Я прекрасно. Друге запитання. Ні, друге, зачекайте, я не закінчила. Друге запитання. Ви говорили про реформу суду. Чому досі існує окружний адміністративний суд? Зеленський, йдучи до влади, обіцяв зліквідувати цю корумповану установу. Це перше, тобто друге запитання. Третє запитання. Чому ви 15 місяців блокуєте призначення очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури? Доки це триватиме, чому американські посольства мають звертати на це увагу? Вони нам звернули на це увагу вчора і позавчора. Чому ви це блокуєте? Чому Татаров, конкретно називаю людину, це блокує? Тому що це його персональний інтерес. Тому що людина, яка реально перемогла, забула прізвище це, Поможінню Корнієнко, здається, так? Особисто йому вручав посвідку слідчу, як корупціонерові. То чого ви валите самі себе в країні? Пане Павле, чи чуєте ви нас? Ну, була поганий зв'язок. Там питання було про вас і про САП, я так просто зрозумів по обривкам. Ну, дивіться, по САПу, ну, абсолютна позиція влади, позиція президента, позиція офісу президента. Ми вимагаємо від тієї комісії конкурсної призначити переможця. Це були заяви і Зеленського, і Офісу президента. То, що ви кажете зараз, посли, дивіться, Сполучені Штати Америки, ви подивіться, ви ж кажіть та правду. Та не буду дивитися, вони я звернулися, слухаю. Вони звернулися не до влади, вони звернулися до конкурсної комісії, так само, як і я, а і депутати. А конкурсна комісія наші, це не влада. І Офіс президента. Конкурсна комісія призначена, так. То, що вона вважає, що там треба витримати процедуру. Я не розумію цю діяльність цієї комісії. Тому я впевнений, що буде призначений цей керівник САП і все буде нормально. Ну так, я цього вимагаю, і президент неодноразово, Офіс президента про це заявляв. Впливу на комісію від мене чи президента немає. Тому і посли вони сказали тільки до конкурсної комісії, нема ніяких там зауважень до влади. Якщо це буде затягуватися, можливо, буде дійсно претензії до влади, тоді ми будемо і відповідати, і ви будете праві. Ну, на даний момент питання навіть від посольства Сполучених Штатів Америки, вони стосувалися до конкурсної комісії. Такі самі питання в Офісі президента і в мене до цих людей. Чому вони не проголосували за абсолютно переможця, який виграв детектива НАБУ пана Клименка? Я теж вважаю, що це має бути щонайшвидше, але з дотриманням процедур для того, щоб потім ніякий суд не скасував це призначення. В нас, наприклад, було призначення Холодницького по усім процедурам, а потім виявилося, що він є корупціонер, що він зливає інформацію людям, які є обвинуваченими у справах. Нема рішення суду. Ну що це таке?